Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати в нашій медичній передачі «Здорові будемо». До весни справжнього тепла ще дуже далеко, але на сьогоднішній день погода дуже норовлива. Як захистити себе від холодів, від обмороження, яку треба надати до лікарську допомогу, щоб допомогти постраждалому? Нам добрі поради сьогодні надасть гість нашої студії, завідувач опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Олександр Гранчук. Вітаємо вас. Вітаю всіх. Олександре Петровичу, все-таки, ви вже спостерігаєте динаміку багатьох років. Скільки до вас звертається протягом холодної пори року таких пацієнтів? Стаціонарно в нашому відділенні лікується, як правило, десь до 20-30 пацієнтів. По області це в межах 100-120. Амбулаторно звертається десь до 300. Люди, які не потребують стаціонарного лікування. Скажіть, будь ласка, а вже оцей, за цей короткий рік? В цьому році в нас є один пацієнт, зараз лікується стаціонарно, і амбулаторно в опікове відділення зверталося 15 чоловік. Є такі поняття, як холодова травма, обмороження. Дайте, будь ласка, пояснення, чим вони різняться і що це таке? Ну, холодова травма – це взагалі широке поняття. Тобто в нього входить і обмороження, і загальне переохолодження. Тобто при обмороженні страдають деякі ділянки тіла, як в першу чергу це відкриті ділянки, пальці на кістях рук і ніг, ніс, кінчики вух, обличчя. То при загальному переохолодженні страждає весь організм. Тобто там іде зниження температури, і це така вже критична дія холоду на організм, яка небезпечна для життя. А от є стадія обмороження, яка небезпечна, і в яку стадію краще звертатися? І хто цю стадію, звичайно, може визначити? Ну, стадія обмороження залежить від експозиції дії холоду. Тобто, як довго діє холод, якісь є супутні захворювання і так далі. Тому є перша, друга, А, Б і третя на сьогоднішній день по новій класифікації. Перша ступінь – це гіперемія, почервоніння спочатку, а потім біліють ці частини тіла і втрачається частково чутливість. Саме, напевно, на цій стадії люди звертаються до вас. Краще звертатися по допомогу. А хто, яка категорія людей більш така вразливіша до холоду? Ну, більш вразлива, я вже пару слів згадав, бо це люди, які хворіють на судинні захворювання, це діабетики і хворі, які страждають захворюваннями периферичної нервової системи. Дуже важливо, коли людина дістала обмороження, надати їй кваліфіковану долікарську допомогу. Ми про це подивимося у нашому сюжеті. Чи знаєте ви, як надати медичну допомогу людині, яка обморозилась? Ви ж не щось вчили. Не знаю. Не знаєте, а ви? Таке щось. Ну, потрібно розтирати обморожені ділянки, якби тіла, там, наприклад, якщо це руки. Потрібно розтирати також, потрібно укутати людину, якби переодягнути, якщо одяг, наприклад, промок. Гусячий жир змащувати дуже допомагає. Зразу в тепло, то точно не можна щось тепле приложити. І все, в принципі. І чекати кваліфікованих спеціалістів викликати. Ну, одразу їх викликати, потім що можеш зробити, і все. В першу чергу треба визвати скору допомогу. А потім людину донести треба в тепле приміщення, промити рану. Не лізти до рани, при обмороженні можна лізти, холодною водою обмити. Не знаю, помазати якимось мазом. Я знаю, що треба в тепло відразу. В теплу воду, там зняти, якщо це на вулиці, то зняти одежу, яка там мокра, холодна, і гаряча ванна, напевно, що гарячий чай. Напевно, забрала до хати, дала чаю, так, загріла, дала їсти, хіба так. Мазі, може, якісь, якщо є підручні средства, якісь, в такому плані. Дехто горілку дає. Ну, то не горілка каже, що все можна вилічити, але то не виходить із положення. Так. Не той випадок. Ні, то не той випадок. Ну, по-перше, забрати її в тепле приміщення або і одіялом накрити. Ну, ще є такі, колись я давно читала, що треба, якщо є під руками спирт,
постаратися розтерти всю її, причому, якщо є така можливість. А якщо звичайне переохолодження, то дати людині чаю тепленького, не обов'язково гарячого, і зігріти зашпори. Так само, якщо руки, то холодною водою, звичайно, можна. Можна снігом розтерти, якщо в перчатки, зняти зразу перчатки, нахукати в перчатки, трошки потерти руки, і так зігрівається теж. Олександр Петрович, ми з нашого сюжету бачимо, що скільки людей, стільки думок. Хотілося б, щоб ви нашим телеглядачам розказали покроково, які дії повинні бути людей, які, наприклад, знайшли зима, холод, і вони знайшли людину, яка лежить на землі. Які дії повинні бути до приїзду швидкої допомоги? І чи вона потребує? Ну, в першу чергу, профілактика. Тобто, одяг має бути вільний, теплий, сухий. Якщо це рукавички, то вони не мають стискати пальці. Якщо це взуття, воно не має тиснути, то також має бути вільне. Тобто зимове взуття має бути десь на піврозміра, а то й на розмір більше. От, теплі шкарпетки, теплі рукавиці. Якщо одяг мокрий, звичайно, що його треба зміняти на сухий. Звичайно, що необхідно таку людину помістити в тепле приміщення. Але не можна поміщати в гарячу воду, не можна зігрівати ніякими предметами. Тут в першу чергу мають бути ізолюючі пов'язки. Тобто організм має сам себе відігрівати і відновлювати кровопостачання і покращувати своє тепло поступово. Тому можна одягати якісь там теплі там, муфти, там, закутати в одіяло, можна якісь хустини теплі такі, от, там, чи шарфи шерстяні загорнути, там, руки, ще що, які постраждали. А говорять про розтирання, як ви на це дивитесь? Ні в якому разі розтирати не потрібно, тому що утворюються мікротріщини на шкірі, із-за того, що шкіра в цей момент вже пошкоджена, вона ще більше пошкоджується, приєднується вторинна інфекція, такі рани поглиблюються, і відповідно наслідки погіршуються. Тобто ви вважаєте, якщо людина без свідомості, чи потрібно викликати швидку, чи надавати саму? Обов'язково потрібно викликати швидку, але якщо необхідно, то починати надавати першу допомогу. Які... В залежності від того, який стан. Якщо вона без свідомості, але дихає і серце працює, то не потрібно там реанімаційні підприємства проводити. Але таку людину треба помістити десь в тепле приміщення. А якщо вже дійсно сталася така ситуація, що людину забирають в лікувальний заклад, куди краще? Де краще не дадуть їй до лікувальну допомогу? Краще в стаціонар, на травмпункт або до нас в опікове відділення. Два варіанти. Як правило, швидка так і поступає. Як ви дивитесь на це, що говорять, що треба давати спиртні напої? Не покращує алкоголь, стану тканин з периферичних, тому що це тимчасова його дія, і мало того, при деяких захворюваннях, навпаки, судини скорочуються, погіршується стан. На рахунок розтирання спиртом також. Місцева подразнююча дія частково є, але спирт швидко випаровується з поверхні, то він ще охолоджує цю поверхню. Тобто... Але як місцева подразнююча дія для покращення там, кровопостачання, в принципі, можливо. Гусячий жир – ні. Дякую. Скажіть, будь ласка, і якщо ви сказали про стадії цього захворювання, обмороження, все ж таки є наслідки, чи важке лікування таких стадій, і які є ускладнення, якщо вчасно не надати допомогу? Чим скоріше надається перша допомога, це дуже важливо. Так як при опіках там треба охолоджувати, то тут треба просто ізолюючі пов'язки. При відмороженнях взагалі процеси трошки гальмуються. Тобто, взагалі, на протязі першої доби, якщо навіть такий хворий попаде в стаціонар, йому буде надаватися лікарська допомога, тобто судинні препарати і так далі, направлені на покращення кровопостачання. Все лікування направлено при відмороженнях на покращення кровопостачання пошкодженого сегменту кінцівки, там, пальця, вуха і так далі. В першу чергу ізолюючі пов'язки плюс медичні препарати, які покращують кровопостачання, щоб там не розказувати багато і так далі. Ну, ми дивимося, що мами в таку пору року гуляють з маленькими дітьми, і ваші поради, тому що ми дивимося, що дитину кутають. Чи це правильно?
Як одягати дитину? Має по погоді бути одягнута дитина. Тобто і не за жарко, і не за холодно. Тому що якщо дитина спотіє і одежа намокне, то тоді навпаки можна скоріше отримати якісь пошкодження. Ще це більш не характерно для відмороження, а може для простуд. І які от саме такі небезпечні такі ділянки тіла страждають, скоріше всього, при обмороженні? Це периферичні ділянки. Тобто пальці, ніг, стопи. Є таке поняття, як траншейна стопа. Тобто це виникає навіть тоді, коли температура плюсова, але людина довго перебуває в мокрому взуті, при високій вологості, от під час війни, там, чи навіть людина на вулиці довго, мокрі ноги, все можна при плюсовій температурі обморозити ноги. Пальці, кисті, ну і відкриті ділянки тіла, там це вуха, кінчик носа, щоки. А які ще такі небезпечні є травми, з якими до вас люди попадають, крім обмороження? Ну, крім обмороження, до нашого попадають різні відкриті дефекти шкіри. Тобто там, де є дефект шкіри, всіми цими хворими займаємося ми, тому що в нас є для цього відповідна апаратура і кваліфікація. Ну, якщо страждає в першу чергу шкіра, так, при цих всіх обмороженнях, то ваші поради нашим телеглядачам, як доглядати за шкірою саме взимку? Ну, можна, після того, як ви прийняли душ, от, чи вмиваєтесь, то перших 15 хвилин не варто виходити на вулицю. Раз. Друге, захищати кремами. В залежності від типу шкіри, треба захищати креми. В людей, яких суха шкіра, взагалі бажано постійно користуватися, навіть і не при морозах, кремами жирними. Якщо шкіра жирна, ну, все рівно потрібно захищати. А як харчування впливає на обмороження? Навіть таке питають. Ну, залежить від того харчування, як воно впливає на обмін речовин. І тому, напевно, якщо нема протипоказів і так далі, зимою має бути більш калорійна їжа. Тобто це має бути жирна їжа, більш жирна, ніж ми використовуємо літом. Це не одні жири, але тим не менше жирів там має бути більше вуглеводів. От, щоб були енергетичні затрати організму, щоб вони покривалися. Це раз. І друге, от навіть сельодку всі от люблять її зимою, тому що організм сам знає, вона калорійна. І зимою люди люблять солену рибу, там таку жирну ще, червону, там сельодку, ще таке. От. Плюс жирні сорти м'яса. Ну, це має бути в розумній достатності. Ми вам дякуємо за гарні поради. Я сподіваюся, що наші телеглядачі обов'язково ними скеруються і не будуть мати проблеми з власним здоров'ям. Дякуємо вам за увагу. На все добре. Дякую.